На Прикарпатті руйнується майже нова школа. Будівля уражена грибком, всюди пліснява, і від цього діти масово хворіють. Подробиці дізналася Жанна Дучак. Стіни першого поверху Солотвинської школи вкриті цвіллю, грибовище й у підвалі. Бачите, до 4 сантиметрів грибок на стіні. Так от бачите, пішов по стіні. Повністю. Усе через надмірну вологість. Вода в підвалі школи стоїть цілий рік. Пробували відкачувати, та вона знову прибуває. Коли прибудувалася нова школа, зовсім не було закладено навіть копійки на водовідведення. В результаті в нас тут високий рівень цих поверхневих стічних вод. І в результаті, коли паде дощ, то в підвалі до колін вода. Два сини Марії навчаються в цій школі. Жінка каже, діти часто хворіють через грибок та надмірну сирість. Температуру дитина мала 5 днів, капалася в лікарні, 40 температур. Не могли нічим збити, респіраторне захворювання. Школу у Солотвині будували більше як 20 років. Відкрили 2006-го. Стрічку перерізав сам президент. Утім, один із трьох корпусів навчального закладу не здали експлуатацію й досі. Це є їдальня, спортивний зал, актовий, в якому ми знаходимося, і бібліотека. Подивіться на саму стелю, на стіни, це вже нищиться, якщо років 2, максимум 3, і воно пропаде повністю весь спортзал, який ще не запущений. Гроші на дренажну систему чиновники пообіцяли виділити з екологічних коштів у березні. Щодо завершення третього корпусу ясності немає. Торік облдержадміністрація запевнила батьків, що необхідні 15 мільйонів гривень попросять у Фонду державного розвитку. Заявниками проєктів виступають місцеві органи влади, тобто райони, об'єднані територіальні громади, сільські ради. Вони мали до нас звернутися, ніхто так і не звертався. У районі пояснюють, спочатку треба, щоб замовник будівництва відкоригував проєкт кошторисної документації. Замовником будівництва виступав департамент будівництва, який зараз перебуває в стадії ліквідації. Не визначено подальшого замовника будівництва і немає коштів. 300 тисяч коригування обійдеться проєкту кошторисної документації. Батьки вже заявили, якщо ситуація не зрушить із місця, то з вересня до школи дітей не пустять. Тим часом район і область продовжують вирішувати, хто за що відповідає, а дирекція школи – шукати гроші. Жанна Дучак, Зноя Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.